Традиційне народне гуляння влаштували в самому центрі Кузьковилятина, приурочене воно генетичному коду нації вишиванців. Власне, організували вишиваний фестиваль тут всьоме. Наше село святкує День вишиванки. Святкує його так, що все село, школа, садочок одягають вишиванку. Мамину, бабусину. Але в першу чергу вишиванку, яку одягали з душею. Кожне наше село, кожна наша територіальна громада, багата окремим візерунком на тій чи іншій вишиванці. Кожний візерунок – це подарунок у спадок від своїх попередників. Це подарунок від родичів. Щороку в третій четвер останнього весняного місяця єднає українців Всесвітній день вишиванки, фест єднає велятинців і вкотре зберігає, зокрема, їхні споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Дуже багато чого знаємо за вишиванку. Вишиванка давно в нас виникла. Знаємо, і діточки дуже багато знають, що переважає на вишиванці червоний і чорний колір. Підтримуємо це свято. Наших предків, бабусь, наших мам стараємося вносити щось із давнини, переносити в сьогодення. Вчимо наших діток у школі цьому. І думаємо, що це перейде з покоління в покоління. Це є дуже наш давній звичай. Вишивали наші бабусі, прабабусі. У мене навіть є скатертинка, яку вишила моя прабабуся, моїй бабусі. Я її зберігаю. Вона стоїть дуже-дуже далеко схована. Тільки раз у рік ми її дістаємо і виставляємо. Я не дуже знаю вишивати, але трішечки вмію. У 10-річної Мирослави ще все попереду. Головне, що дівчинка хоче навчитися вишивати і неодмінно навчиться, так як, до прикладу, 13-річна Даніела. Візором навчилася я вишивати сама вдома. Першого разу мені мама купила вишивку. Там були малюнки різні. Я навчилася вишивати. Вишивка в нашому селі – це як традиція, і вишиванка – це теж традиція всього села і всього України. От 16-річна Неля вишиває хрестиком, вона вправно володіє голкою, і її роботи насправді вражають. Вмію вишивати хрестиком, бісером, можете побачити деякі роботи. Вишивка – це клопітка робота, але якщо ви виконуєте це серцем, то все це приносить задоволення. Дівчата на чолі зі своїм вчителем на фесті одразу ж проводять майстер-класи. Звісно, що кожна майстриня демонструє свою вподобану техніку. Проводиться майстер-клас по вишивці хрестиком, бісером, а також виготовлення квітів у техніці канзаші. Це є виготовлення квіточок із ленточок. Спочатку робляться заготовки такі. Кожна пелюсточка робиться окремо, вона спаюється зажигалкою, аби воно не розходилося. Далі квіточка складається отак з пелюсточків. Тут є тичиночки, збираємо так по кругу квіточку. І виходить дуже гарна картина. Можна декорувати також сумки, одяг, взуття. Також у нас є майстер-клас по вишивці гладдю і вишивка стрічкою. Гасло заходу неодмінне – цвіт вишиванки єднає Україну. Незмінні так само й деякі тематичні конкурси та виставки вишивок, також парад вишиванок та розгортання державного стягу. Фестивалем, який є дійсно найстаршим у нашому селі і постійним – це є фестиваль вишиванки. Це дійсно сьомий фестиваль, який ми проводимо з 2013 року. У програмі фестивалю традиційно – це ланцюг вишиванки. Цього року у нас більше 700 таких учасників. Це і дорослі, і діти. Традиційно випускники Велятинської загальноосвітньої школи розгортають прапор розміром 4х9. Щодо конкурсних змагань, то в конкурсі на найкращу вишиванку вишиту руками матері взяли участь понад 30 учасників різних вікових категорій, 3 номінацій. Це дошкільнята, школярі-початківці та учні 5-11 класів. Кожна номінація знайшла свого переможця. У конкурсі на найкращу дівочу косу цього року перемогла не тільки найдовша, а ще й та, яка мала сучасне оформлення. Обирали серед 21 коси. На фесті відзначили 4 сім'ї, де у вишиванках були батьки і діти. Звісно, без призів та подарунків також не обійшлося, як і без нового рекорду. Саме вишиваний торт і п'єр рекорди щорічно. Цього року його довжина 2 метри, вага 45 кілограмів. До того ж, випічка оригінальна, бо має лише велятинський орнамент. При організації нашого сьомого фестивалю ми проговорювали, що наступного року, 2020 року, ми би хотіли встановити рекорд. Я не знаю, чи він вийде, але ми би хотіли спекти 20-метровий торт вишиванки. Цілком ймовірно, що вже наступного року велятинці встановлять новий загальноукраїнський рекорд.